Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку ГАЗ-52 від виробника наш Автопром. Така цікава моделька. Вони вийшли вже давніше, кілька років тому ще. І вони досить рідко трапляються. Один час їх взагалі не було видно в продажі. Але зараз ось вони вже появилися. Зокрема, в магазині «Радіатор» я їх купував. Ось, ось такий цікавий газончик, на мій погляд. Зараз ми розпакуємо і глянемо. Виймаємо з коробочки. Тут вгорі ще є таке ущільнення. Ось тут, до речі, на коробці стоїть штамп і 2015 рік. Це вже 3 роки назад вона випущена. Дещо на якихось складах є. І ось перевезли. Вона прикріплена ще такими гвинтиками. Зараз ми її знімемо і вже подивимось. Мається так. Ось, нарешті. Ось такий ГАЗ-52. Це радянська середньотонажна вантажівка, вантажопідйомністю 2,5 тонни. Це гібридна модель, в неї двигун газа 51-го, а всі решта вузли та деталі від газ 53-го вже. З модифікаціями він випускався на Горківському автомобільному заводі з 1964 року до середини 93-го року. Автомобілів ГАЗ-52 випущено 1 600 330 штук. Ось так, вона була досить поширена вантажівка за часів Союзу. І навіть ще до цього часу можна її зустріти. Ось. Фари в неї окремі детальки, а все решта вилито, повороти, габарити, ручки на дверях вилито. Щітки трохи такі неакуратні, грубі. Горловина бака заливна, це окрема деталька також тут прикріплена з боку кабіни. Кабіна металева, кузов пластмасовий, стопи вилиті разом з кузовом, просто профарбовані червоною фарбою. Колісні диски непогані, з отворами, з прорізами, видно, досить акуратні, такі непогані. Гума також. Краще, ніж в журнальних серіях гума. Хто бажає, то може замінити харківською гумою, вона в радіаторі продається. Я, напевно, не буду міняти. А там час покаже. І ззаду фаркоп. Видно задній міст. Ой, глушник, окрема деталька, запасне колесо. Є напис ГАЗ-52-84, 1 до 43 масштаб.
наш автопром. Така досить цікава моделька. Я їх давно хотів. Ці модельки. Єдиний мінус в них, що нема дзеркал. Це хто так дуже хоче, то може докупити. Вони є в продажі. Давайте глянемо ближче її. ГАЗ-52 84-го року випуску від виробника наш автопром. Дякую за увагу, до зустрічі.